В ефірі «Івнінг Ньюз». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Київська міська військова адміністрація вирішила перевірити себе на корупційні ризики. Зробить це у форматі самооцінювання. У робочій групі насамперед мають бути представники структурних підрозділів міської влади. Проте не виключають, що може долучити і представників громадськості. Однак ця умова, згідно з указом, не обов'язкова. Самооцінити свою ж схильність до корупційних злочинів столичні посадовці мають до 19 квітня. А от корупційні ризики під час використання бюджетних грошей шукали правоохоронці. І знайшли. Реставрацію музею «Київська фортеця» провели зі збитками для держави майже в мільйон гривень. За версією слідства, директорка музею уклала угоду з підрядником на реставрацію однієї з башт за завищеними розцінками. Як наслідок, замість корупційного прибутку керівниця отримала підозру в розтраті майна і зловживанні службовим становищем. Максимальне покарання за такий злочин – 12 років за ґратами. Трагедія у столичному фунікулері. Печерський райсуд взяв під варту на 60 діб працівника управління державної охорони, якого підозрюють у вбивстві підлітка на станції фунікулеру у Києві. Засідання відбувалося в закритому режимі. Раніше у Держбюро розслідувань повідомили, на момент скоєння злочину чоловік був на підпитку. Це показала експертиза. Своєї провини він не визнає. Водночас у ДБР спростували інформацію, буцімто нападник колись працював у бюро. Наголошують, він був водієм в управлінні Держохорони. На тепер його усунули. Нагадаю, конфлікт між компанією тінейджерів і чоловіком стався недільного вечора. Словесна перепалка у вагоні фунікулера обернулася вбивством. Уже на зупинці чоловік штовхнув одного з хлопців. Той, падаючи, розбив головою скло і отримав смертельний поріз шиї. Злочин під маскою благодійності. Столичні правоохоронці повідомили про підозру трьом шахраям, які привласнили приблизно 5 мільйонів гривень. Ці гроші, як запевняли зловмисники, забрали начебто на допомогу дітям, що постраждали внаслідок збройної агресії РФ проти України. Насправді ж кошти розподіляли між собою. Для маскування протиправних дій лише іноді переказували незначні суми на благодійність. За таку зухвалість підозрюваним світить від 5 до 7 років ув'язнення. Ні тижня без аварій на підземній інфраструктурі Києва. На лівому березі на початку вулиці Привокзальної провалився асфальт. Як розповіли в райдержадміністрації, сталося це через пошкодження ділянки Новодарницького колектора глибокого залягання. Водночас колапсу на дорозі вдалося уникнути. Громадський транспорт продовжив рух у звичайному режимі. А от рух автомобілів довелося обмежити. У Київводоканалі наголошують, роблять усе можливе, щоб локалізувати аварію якнайшвидше. Зазначу, минулого понеділка схожа аварія сталася на перетині вулиць Горлівської та архітектора Вербицького. Замість висохлого озера киянам пропонують фастфуд. Комунальне підприємство «Міський магазин» здає в оренду місця для сезонної торгівлі біля колишніх берегів Синього озера на Виноградарі. Розмістити там планують щонайменше 3 торговельні точки. Цікаво, що вимоги до кіосків високі. Вони повинні мати належний естетичний вигляд і архітектурно вписуватись у навколишнє середовище. Інша справа, що з навколишнього середовища на цій локації залишилися тільки вогка земля та бруд, як на місці, яке раніше було озером. Сумнозвісна церква МАФ Московського патріархату на території Національного музею історії України у Києві незабаром зникне. Ще торік у вересні суд підтвердив незаконність самочинного будівництва. Постановив знести споруду і повернути земельній ділянці первісний вигляд. Заплатити за це мали б ті, хто цей МАФ і встановив, тобто УПЦ МП. Однак через те, що на арештованих рахунках організації виявилося порожньо, музей був змушений оголосити збір коштів. Небайдужі кияни менш ніж за добу задонатили на цю справу 772 тисячі гривень. Як наголошують працівники музею, це свідчить про те, що українське суспільство підтримує знесення самочинного церковного МАФу в історичному серці Києва. Перегони петицій. На порталі КМДА паралельно набирають голоси два звернення. Одне з вимогою зберегти пам'ятник Михайлові Булгакову на Андріївському узвозі, ну а автор іншої прагне, щоби Київ якнайшвидше його позбувся. Симпатики наголошують, що пам'ятник є символом літературної спадщини і культурним надбанням нашої нації. А завдяки роботам Булгакова Україна отримала світове визнання.
Натомість противники апелюють до висновків експертної комісії Українського інституту національної пам'яті. Мовляв, наявність у публічному просторі міста пам'ятника і музею Булгакова порушує закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики. Водночас на іншому боці Андріївського узвозу без жодних консультацій з громадськістю історичну споруду вирішили підмінити новобудовою. Вона з'явилася на місці маєтку, який наприкінці 19 століття належав міському високопосадовцю Всеволоду Тарнавському. Про те, що за намальованим фасадом ідуть будівельні роботи, стало відомо, коли вітер пошкодив банер, який закривав справжній фасад будівлі. Стихія оголила арештування. Зазначу, міська влада вже двічі ловила за руку забудовника, який без необхідних документів вів роботи в будинку, розташованому в охоронних зонах Софії Київської та Андріївської церкви. Від сьогодні й до 31 травня на вулиці Крайня, що на столичній Троєщині, частково обмежать рух транспорту. Про це розповіли в Київавтодорі. Кажуть, на ділянці робитимуть ремонт. Мають замінити дорожнє покриття, оновити тротуари, а на пішохідних переходах понизити бордюри і покласти тактильну плитку. Комунальники зазначають, загалом цього року у планах освіжити більш як 25 вулиць міста. Новий дім у столиці знайшли майже 300 кажанів. У Національному парку Голосіївський випустили на волю рукокрилих, врятованих у Києві та інших регіонах. Савці отримали спеціальні кільця, що допоможуть їх ідентифікувати і прослідкувати переміщення. На сьогодні в межах Голосіївого мешкають 8 видів кажанів. І всі вони червонокнижні. Дбають про цих нічних тваринок у парку вже давно. Зокрема, тут для них встановлені спеціальні будиночки – кажанятники. Історія з щасливим завершенням. 8 оленів, яких конфіскували у браконьєра на блокпосту, успішно реабілітують у столичному зоопарку. Копитні оговтуються від фізичних і психологічних травм, уже почали добре їсти. Живуть врятовані тварини на відкритій території з кущами і деревами, поруч із доброзичливими сусідами – оленями благородними. Для травоїдних тут облаштовані навіси та спеціальні схованки для усамітнення і релаксу. Після первинного відновлення на врятованих чекає продовження реабілітації. Уже в заповіднику. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось!